Локдаун виправдав очікування, спостерігається позитивна динаміка, запевняють чиновники. Заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк каже, запровадження жорстких обмежень були просто необхідні, адже разом з правоохоронцями фіксували осередки спалаху коронавірусної інфекції у всіх куточках краю. Мова про задокументовані порушення карантинних обмежень. Це культурні, масові заходи, церковні обряди та гуляння. Починаючи з березня місяця, під час введення цих карантинних обмежень, все це припинилося, і сьогодні ми бачимо, що ми вже фактично тиждень перебуваємо в плато, і у нас є позитивна динаміка на те, що ми будемо потрошки одужувати. Так, у нас смертність залишається велика, на жаль, і в першу чергу це пов'язано в тому числі через те, що ми маємо мутований вірус. А за інформацією від фахівців МОЗу, він протікає набагато важче. А ми бачимо, що у нас викликів швидкої допомоги більше. Ми бачимо, що у нас людей, які потрапляють вже на лікарняний, насправді, вони вже важчі, вони потребують більше кисневої підтримки. Тобто зараз вже робота лікарів буде вдосконалюватися і нам більше буде потрібно сил та засобів. 51-52% – така наразі завантаженість ліжок, під'єднаних до кисню. Раніше для порівняння доходило до 80%, тобто на 30% динаміка в позитиві, каже Ігор Шинкарюк. Загальна завантаженість ковідних ліжкомісць у медзакладах краю трохи більше 60%. До цього статистика сягала 95%. Це свідчить про ефективність карантинних заходів та всіх обмежень, а також про результативність взаємодії медицини та владних структур. При збереженні такої тенденції є всі шанси перейти до помаранчевої зони.